стільки хворих. Збирала, блядь, зали в житло. Солдати. Я на пик. Саме я. Добрий Голливуд. Насрали. Ти ж була така красива. Така фігура, сталановита. А потім відсіла. Спочатку венце, та нюся. Потім коньяк, потім мужчини. Потім все або як, все перегорнулось. І Ваня. Це і Ваня. Взяв СКДЗ. Сука, казав бізнес. Машина, казав. Казав квартира престижна. Ну, такий фраєр. Один фуфіл верзе. Як я його не розколола? Танюша. Панік у нього. Квартира хрущовка. А бізнесом називав торгівлю дисками. Дисками? Таня. Тідор. Танюша.